зроблю невеличку перерву. Я знову зголодніла. Цікаво, чи зможу я знову купити того жовтого супу? Кукурудзяний суп не такий вже й ситний. Може, щось інше? О, є ідея! Якого батончика? Ти засяяв? Твої товари змінилися? Невже це все можна їсти? Доброго здоров'ячка! О, що це за магія? Вони просто солоні, ось і все. Але я не можу зупинитися. Такими темпами моя стипендія закінчиться. Але я не можу зупинитися. Дякуємо, що обираєте нас.